Саміт Україна ЄС – головна подія у відносинах Києва і Брюсселя. І те, що він відбувається в українській столиці в той час, коли Росія веде проти нас повномасштабну війну – це потужний сигнал підтримки від Євросоюзу. А минулий 2022 рік став проривним за всю історію співпраці України з ЄС. За минулий рік Євросоюз безпрецедентно наростив фінансову та військову підтримку України, запровадив 9 пакетів санкцій проти Росії. А Україна екстрено подала заявку на вступ в ЄС, а той своєю чергою екстрено надав нам статус кандидата. І ось сьогодні у Києві у переддень саміту президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйен разом з 15 єврокомісарами. Це безпрецедентно. Такої великої делегації з Брюсселя в Україні не бачили ніколи. Єврочиновники разом з українським урядом та президентом проводять спільне засідання, обговорюють майбутнє України в європейській родині. Цей рік має стати тим часом, коли не залишиться жодної перепони для початку переговорів щодо повноправного членства України в ЄС. Україна виконає свою частину роботи. Повинна виконати. І виконає. Суспільство цього дуже і дуже хоче. І я розраховую на те, що кожен посадовець нашої держави на своєму рівні буде допомагати реалізації цього важливого для нас дійсно історичного завдання. Сьогоднішній візит – це більше, ніж офіційний візит. Це як одна родина приїхала до іншої. Разом ми хочемо відкрити вікно в яскраве майбутнє. Російські ракети продовжують бомбити ваші міста. Українці борються героїчно за свободу своєї батьківщини. Головне питання – як від цього темного сьогодення перейти в яскраве майбутнє. До яскравого українського майбутнього в Європейському Союзі. Єврокомісія сприятиме Україні наближення до вступу до того дня, коли український прапор буде піднятий там, де йому належить бути – перед будівлею Берламонт в Брюсселі. Обговорюють фінансову та гуманітарну підтримку України, виконання угоди про асоціацію, зону вільної торгівлі, подальшу ліквідацію бар'єрів для українського експорту, а також приєднання України до роумінгу у ЄС. Все це ще більше інтегрує нашу економіку в європейську. Українські урядовці сподіваються, що європейці вже навесні нададуть проміжну оцінку виконання реформ за 7 напрямками, які необхідні, аби стати повноцінним членом ЄС. І процес вступу розпочнеться наприкінці 2023-го. Ми плануємо розпочати оцінку імплементації європейських правил, директив і норм в українське законодавство. Розраховуємо за результатами саміту на значний прогрес у питанні наближення до внутрішнього ринку ЄС. Мова йде про схвалення пріоритетного плану дій щодо посиленої імплементації зони вільної торгівлі між Україною та ЄС на 2023-2024 роки. До того ж, ми маємо очікування на продовження регламенту ЄС щодо лібералізації та подальшої лібералізації транспортних перевезень. Але одне з головних питань на засіданні – це мир. Ми підтримуємо вашу ініціативу щодо стійкого миру. Ми працюємо з вами. Ми доєдналися до партнерів G7, щоб створити резолюцію щодо забезпечення найширшої підтримки. Ми надали вам військової підтримки вже на 12 мільярдів євро. Це вражаюча цифра. Звісно, це не так багато в порівнянні зі США. Це десь 40% від того, що надали Сполучені Штати. Але військова допомога Україні надходитиме все більше і більше, особливо після ухвалення рішення щодо надання танків. Під час спільного засідання міністр оборони Олексій Резніков просить у європейців далекобійну зброю і важку техніку. Щоб перемагати, нам потрібно перехопити стратегічну ініціативу. Потрібно, щоб трагедія в Дніпрі, де російська ракета вбила 46 людей, включаючи 6 дітей, не повторилася. Нам потрібні «Петріот», ми маємо отримати зброю далекого ураження. Україна готова надати будь-які гарантії того, що ця зброя не буде використана для ударів по російській території. Детально формулу миру Володимира Зеленського європейські чиновники обговорюватимуть уже завтра. До Урсули фон дер Ляйен має приєднатися і президент Європейської ради Шарль Мішель. За результатами саміту традиційно має бути підписане спільне підсумкове комуніке. Яна Танчак, Геннадій Анікієнко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.